Семінар – це атмосфера захоплення і чарівності. Семінар – це можливість вчитися у кращих лідерів. Семінар – це визнання твоїх досягнень. Тут прихована кожна деталь. Семінар – це не просто захід. Це свято повне яскравих емоцій і вражень. Це нагорода, кожну мить якої ти збережеш надовго. Все, чого варто прагнути. Все, чого варто чекати.